Путін у стресі. Чого чекати далі? Путіна вивело з рівноваги те, що відбулося у Брянській області. Ну, звичайно, що на Курщині. У Кремлі давно вже мріють ударити по центрах ухвалення рішень. І ось, вони нарешті хочуть показати, що Банкова, Верховна Рада, Кабмін та все інше – мета чергової атаки. Це не більше, ніж нова форма залякування. Але навряд чи можна думати, що такі одноразові акції можуть щось змінити. Думати, що це може стати системою? Щонайменше військові експерти, яким можна довіряти, ставлять це під величезний сумнів. Верховна Рада України скасувала засідання 22 листопада через загрозу ймовірного удару Росії. Начебто, депутатам розіслали таке попередження не планувати справи і зустрічі в урядовому кварталі. Тож ми живемо в часи не лише гарячої війни з військового характеру, але ще й ідеологічні. Тому посіяти паніку – одна із ключових задач будь-якого супротивника, тому що тоді легше досягати своїх цілей. Тому я думаю, що оце попередження Путіна ми будемо оголошувати завчасно про свої удари і має на меті, щоб ми всі тут тремтіли, сиділи по бомбосховищах і забули про те, що нам навпаки треба об'єднуватися і протидіяти цьому ворогу. Люди це сприймають серйозно. І в принципі, це треба сприймати серйозно, але при цьому розуміти, що те, що говорить Путін, треба ділити на N, а потім помножити на 0. І тоді ми отримаємо потрібний результат. Путіна вивело з рівноваги те, що було у Брянській області і Курщині. Тому що тепер цьому воєнному злочинцю важко знайти якусь нору, куди можна заховатися і перечекати. І це ще ми беремо тільки Атакамс. А якщо справді будуть використовувати доволі широко ракети Storm Shadow, на які, до речі, він так само під час своєї промови звернув увагу, то це взагалі для нього сон жахів, який не присниться і не припиняється. Уявіть собі, ракета, яка може пробити бетонну плиту товщиною в 4 метри. Не думаю, що десь в європейській частині Росії є така кількість укриттів, які були б зроблені ще з більшим запасом міцності. Ну, розповідаю, що є один щонайменше схрон, який він собі зробив на Уралі під якоюсь скелею, і схрон цей передбачений для виживання в умовах обміну ядерними ударами. Але мені здається, йому треба туди вже переїжджати навіть без обміну ядерними ударами. Це поки що, мабуть, більш-менш єдине місце, яке може його психіку трошечки вирівняти. А зараз він в стадії стресу і не розуміє, що може відбутися буквально через хвилину. Так що думаю, що це просто така психологічно-емоційна реакція людини, яка втратила рівновагу. Якою має бути реакція Заходу зараз? Думаю, що це буде вирішено під час засідання Комісії України-НАТО, яке має відбутися вже 26 листопада. Хоча я думаю, що реакція мала бути і трошечки швидше. Все-таки відбулися непересічні речі. З іншого боку, така спокійна реакція говорить про те, що на Заході не побачили в цьому чогось надзвичайного. Так, кажуть, одна ця ракета – це 3 кинджали. Так. Мабуть, спеціалісти в цій сфері розуміються на тому, що вони говорять, а скільки було випадків, коли одночасно по Україні запускали по 5, по 6 і більше цих самих кінжалів. Тобто, це не є, мабуть, тією червоною лінією, яка у наших західних партнерів викликає якусь додаткову занепокоєність, як вони говорять. Хоча, звичайно, з іншого боку, можна було реагувати і трошечки сильніше. Я думаю, що тут найважливіше, що ми повинні на такій комісії Україна-НАТО ставити як мету – це отримання максимальної можливості кількості оцих всіх далекобійних ракет для створення санітарної зони. Не з українського боку, про що мріяв Путін, а навпаки, з російського боку, десь кілометрів до 500. От якщо така санітарна зона буде створена, тоді багато питань, які сьогодні для нас є критично важливими, відпадуть самі собою. Уявіть собі, що російські війська, які продовжують наступати на наші позиції, залишаться без постачання. Тоді очевидно, що вони або піднімуть руки вгору, або будуть швидко тікати, як колись під Харковом. Засоби масової інформації пишуть, що за ці фінальні 60 днів перебування на посаді Джо Байден значно загострив війну в Україні, яку він так намагався стримати. пишуть, що такий розворот Байдена порушив давню традицію передачі президентських повноважень у Штатах, згідно з якою президенти, кульгаві качки, не повинні вносити серйозних змін до зовнішньої політики, особливо тих, які серйозно обмежують заявлену політику обраного наступника. На це я скажу так. Нинішня ситуація принципово відрізняється від попередніх десятиліть. Тому і традиції, хочеш не хочеш, а треба змінювати. І під час тієї зустрічі, яка відбулася між Трампом і Байденом, мені чомусь так здається, що вони проговорили і ці питання. І я чомусь думаю, що така однозначність відносно Трампа, мовляв, він є людина, яка захищатиме Москву, не є правдивою. Трамп буде захищати інтереси Америки. А якщо він хоче зробити Америку знову великою, то вона повинна бути великою і в своїй ролі в геополітиці. Тому, можливо, вони домовилися, що Байден зробить ці кроки, що Трампу потім можна було публічно сказати: ну ви бачите, як воно вже пішло. Що ж я зараз буду повертатися назад? От такі справи. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. І не забудьте поставити вподобайку цьому відео і підписатися на наш канал, якщо ви ще не підписані.